Виліт в Ужгород із Києва затримали, бо скандальний народний депутат Микола Тищенко займався блогерством, знімав відео із кількох дублів. Про це повідомив журналіст Віталій Глагола на своїй сторінці у Фейсбуці. Цитую: «Мали вилетіти о 9:30, зараз 9:37, а літак ще навіть не поїхав по руліжній смузі. Словом, Микола під'їхав до літака не з усіма пасажирами на автобусі, а приватно на автомобілі Державної прикордонної служби». Коли ми під'їхали, то я з вікна автобуса побачив, що Микола Тищенко стоїть біля літака і намагається записати відео, сторіс там для Фейсбуку чи для Інстаграму прямо біля цього автомобіля прикордонників. Ми сіли всі в літак, Микола продовжував знімати відео, і вже всі сиділи в літаку, чекали, і потім останнім зайшов Микола Тищенко після того, як все-таки зняв своє відео. І так сталося, що літак вилетів із Києва з затримкою на 12 хвилин.